Хоч прес-конференція міського голови та спікер на ній не лише він. Микола Булатецький без попередження прийшов публічно з'ясовувати стосунки з мером. На минулому тижні проти депутата порушили кримінальну справу за пошкодження турнікетів у міськвиконкомі. Я не вважаю, що поламані турнікети є підставою для кримінального переслідування. Я вважаю, що це цивільні стосунки. І переконаний, що Микола Іванович відшкодує вартість майна, яке було зламане. Я вважаю, що кримінальна справа – це хороший піар для Миколи Івановича. І гріх ним не скористатися, я вважаю. Принаймні, шанси Миколи Івановича виграти у Любові Володимирівни по округу сьогодні суттєво зростають. Піар-піаром, це ви так кажете. А в мене ж нерви ж не железні, розумієте? Значить, тому що ви спокійно віддихаєте в Грузії, значить, а мене катують по судам, по міліціям і так далі. І зі мною ходить маса людей. Потім Микола Булатецький підійшов до столу, за яким сидів мер, та почав показувати йому фотографії з місця подій та називати інших осіб, причетних до нищення турнікетів. Є сьогодні можливість у вас в рамках судового розгляду з'ясовувати мені, що нема чим займатися. Всіх осіб, а мені що, є чим займатися. На захист Булатецького виступив голова Черкаської обласної організації ВО «Батьківщина» Анатолій Бондаренко. Він сказав, що ситуація стосовно порушення кримінальної справи проти Миколи Булатецького підняла актив Батьківщини у передвійськовий стан. Депутати міської ради сьогодні готують звернення стосовно зустрічі прокурора області Миколи Лісового з активом сьогодні депутатського корпусу Черкащини. Безпідставне звинувачення стосовно діяльності депутата Черкаської міської ради Булатецького Миколи Івановича зумовлений тільки тим, щоб зняти сьогодні найрейтинговішого кандидата від Батьківщини з перегони. Опозиціонери пообіцяли і надалі захищати свого соратника. Питання Миколи Булатецького планують винести на обговорення сесії обласної ради, яка відбудеться 6 квітня. Ілля Доброскок, Василь Саєнко, Віка новини.